бачу я в небі ще сонце. Бачу, як треба той вранці. Але як захочу все з світом зробити, всі будуть летіти, всі будуть терпіти, всі будуть тримати ту біль у руках. Вони ж бо не мають, нічого не мають, ніхто, ні за що, нічого не варти. Та тільки як варта, та тільки як брама між нами, стіною, між мною і тобою. Як гірко я плачу, тебе не побачу. Нічого не бачу, лиш дивні створіння, які помутніння, які починання. Нічого не варті, ті люди в повітрі. Як сонце впадати, як небом ставати, то всі знов герої. Які ордени, які вам медалі, або вам можливо цього всього мало. Я знов підкидаю, хто хоче літає, хто хоче встає зі своїх колін. Обличчя обогнуті, але не піднятись із цих лихослів, із цих примарних, як небо утіх, і знову впадати на своє життя, через яке марним чи марне життя. Ніхто не спитає, бо зверху вниз не спадає, та тільки крила, як пір'я, до них упаде. Не матимеш сонця, не матимеш неба, блукання пітьмі.